Браво, руч! Ці молоді українці мріють поскоріше розпочати військову службу. А Валерій Дегтяр військову службу вже закінчив. Підполковник, ветеран спецназу, мешкає у цьому одеському гуртожитку. Ну, от це бувша казарма, в якій на птичих правах на сьогоднішній день без офіційних документів проживають воєнні. Можна посмотрети, в якому гадюшняті. Він віддав своє життя армії. І за це його нагородили кімнатою у цьому антисанітарному бараку. Генерали свято вірять, люди, яких загнали у такий гадюшник, не підведуть. Назовіть мені хоча б трьох офіцерів, які живуть вот в таких скотських условиях, і якщо вдруг понадобиться, готові все бросити і кинутися на защиту чого-либо. Скажу вам чесно, ми в кулуарах вже обсуждали цю тему. Ситуація, м'яко говоря, требує ізучення. Його колега зі столиці каже гірку правду. В Україні ціла армія військових бомжів. 45 тисяч сімей безквартирних воєнослужащих Збройних сил України. Схожий спокій українців охороняє армія безпритульних. Невже це правда? Питаємо ми головного військового країни, міністра оборони. Знаєте, що в Україні 45 тисяч безквартирних офіцерів? На що їм розраховувати? На что им рассчитывать? Да. Ну, со временем будет рассчитывать, часть получит квартиры. Чому міністр так у цьому переконаний? Адже у 2013 році, як запевнили нас у спілці безквартирних офіцерів, на придбання житла військовим не виділено жодної копійки. Павло Лебедєв, будучи ще просто народним депутатом, а кілька років тому сам визнав, що він є засновником групи компанії «Парангон», і це офіційний його бізнес. Заходимо на сайт компанії «Парангон», і нам все стає зрозумілим. Будівельна компанія міністра оборони Павла Лебедєва. Ось хто дасть омрійний дах над головою всім безпритульним військовим. Їдемо до Криму, де розкинулися будівельні майданчики «Парангону». Хочемо самі побачити та навіть помацати стіни, що невдовзі приютять вояків. Вікторія теж безквартирний військовослужбовець. Так, ставиш машинку. Ну, подключаешь, естественно. Рабочее место переделывается. Вот так вот переделывается, вот так становится стол, за которым мы кушали. Или, допустим, там что-то готовили. Вона 20 років мешкає з чоловіком та 4 дітьми у одній кімнаті. Та стоїть на квартирній черзі у Міністерстві оборони. А скільки тут квадратних метрів ця кімната? 10. Але її історія має дивне продовження. Одного разу заступник міністра вручив жінці ключі від нової трикімнатної квартири у Керчі, на березі моря. Вона взяла двох маленьких дітей та спакувала валізи. А це будинки, що тільки-но побудувала компанія «Парангон» на березі затишної бухти Севастополя. Представник компанії охоче демонструє нам новеньку квартиру, що, схоже, тільки й чекає на офіцерську родину. А що там із окна видно? На 10-му видно море. Это 58 квадратов, она нацелена на первом, втором, с пятого по десятый. Вот такая вот квартира. Просторий балкон, котел індивідуального опалення. Ось де українські офіцери відпочинуть від років тяжкої служби. Цікаво, а скільки їх тут буде жити? Ну, скільки безпекінних офіцерів тут можуть жити? Не зовсім розумію. Ну, безпекінних офіцерів, офіцерів, які не мають життя. Ну, я нічого не маю, чому. Ні. Для кого я не хочу? Я не знаю. А скільки стоїть? 800 доларів. Отакое. Це звичайне комерційне житло. 40 тисяч доларів і будь-який безквартирний офіцер зможе в'їхати у ці двокімнатні апартаменти. А Вікторія приїхала у нову квартиру. Проходіть. Здравствуйте. Але є маленька проблема. З вересня минулого року, коли у цей будинок в'їхало 80 військових зі всієї України, тут немає світла. Нічого тут нікуди не включається, нічого нікуди не включається. З маленької кімнатки у столиці на 10 метрів вони вже виїхали. Та потрапили у розкішну приморську квартиру, непридатну для житла. Електричне опалення та електроплита не працюють. Води немає. Підключити все це вже півроку обіцяють чиновники різного рангу. Розрішиться.
две недели, я думаю, что вопрос будет решен. А свет будет? Но это, ну, конечно, будет. Через 10 дней, через две недели, к выборам, до выборов, после праздников. Я слышу, начиная с 5 сентября. Валерій генеральським обіцянкам більше не вірить. Каже, настав час діяти рішуче. Навпроти його гуртожитку порожня казарма Міністерства оборони. І він разом з іншими офіцерами готується її захопити. Що мішає зібратися нам, господа воєнні, зайти в це здання, розподілити положені метри на наші сім'ї, зробити перегородки і забезпечити себе хоча б мінімальними удобствами. Міністр такі дії Валерія не схвалює. Він говорить, що в ближайше час не збирається захватувати якесь здання Міністерства оборони самовільно і там жити. Ну, якщо вони будуть протизаконно дійсно осуществляти, будуть відповідати по закону. Але спецназовець, який все життя вчився звільняти та захоплювати будинки, схоже, більше нічого не боїться. Люди, уміючі захищати родину, в состоянии отстоять свою главную родину, свою семью. Пусть приходят.